Аби малеча жила, часу вкрай обмаль. Батьки 10-місячної Марічки благають про допомогу. У дівчинки цироз печінки, який загострився сепсисом. Цю історію на телеканалі НТА ми розповідали ще у травні. Після стабілізації дитини у Львові медики доправили її з мамою до брюссельської клініки. Там і мали провести трансплантацію печінки. Ціна операції – 135 тисяч євро. Спочатку іноземні лікарі погодились прооперувати у борг. Але коли дівчинка прилетіла до Бельгії, плани змінились. Завдяки усім небайдужим уже зібрали величезну суму – 104 тисячі євро. Однак бракує іще 30 тисяч у валюті. Знайти ці гроші під силу усім нам. Досить лише перерахувати кошти на картку мами Марічки, номер якої ви зараз бачите на екрані. Для цього маємо лише 2 тижні. Дитина приїхала до Бельгії в тяжкому стані, бо їй не робили жодних операцій. Вона мала низьку вагу, тому ми вирішили перед тим, як робити трансплантацію печінки, підживити її назогастрально. Не така вона активна. Ну, видно, що дитині гірше, і як би не стабілізували, вже прийшов час до операції. Дуже багато дітей клініка в борг не може прийняти. Але, на жаль, поки сказали, поки не буде повної суми, то нас не прооперують.